Ворожий комплекс спостереження «Муром-ПЕА» знищили бійці бригади «Сталевий кордон», установку, яка через камеру та тепловізор здатна побачити ціль за кілька кілометрів, окупанти розташували поблизу кордону на харківському напрямку. Аеророзвідники запустили дрони, той прилетів точно у ціль. А на бахмутському напрямку прикордонники ліквідували укриття та позашляхових росіян. Знищити їх допоміг ударний бомбер «Вампір», з якого українські військові бригади «Помста» скинули боєприпаси.